це мало місце бути. Мало того, я можу вам розповісти історію, як провідники Української православної церкви, якщо можна і так назвати, точніше Російської православної церкви, в Верховній Раді просто не вставали вшанувати пам'ять загиблих воїнів. Це теж було. І що? Що нам з цим робити? І це, власне, продовження того мого питання. Бачите, у нас емоційні глядачі, лише репліки якісь є, бо питань тут ніяких у здорової людини не виникає. Вони відмовилися тоді вшанувати пам'ять. Є випадки, коли священники відмовляються відспівувати дітей або там загиблих воїнів, які були хрещені там у Київському патріархаті. Так? Тут пояснень немає, але як цього позбутися, як ви собі уявляєте? Ви самі сказали, що будуть, можливо, якісь провокації. Які можуть бути провокації? Ну, це просто можуть накручувати людей, що все нас це вже відбувається, щоб ви не сумнівалися. Да, все це погано, вже відбувається. І так далі. Це вже відбувається. Я думаю, що ми це все переживемо. В який спосіб? Може, це буде якийсь рік, 2 або 5. Я думаю, що частина монахів перейде все ж таки в єдину помісну церкву. Лавра буде українською. І знаєте, який спосіб? Як Янукович втік внезапно, так і ми прокинемося одного дня. І все це буде українське. Ну, це казка. На що казка? Так всі казали, коли був Майдан. Знаєте, що я пам'ятаю там вже в 20-х числах, що все кінець. Оце останні дні, збираємо речі, все, їдемо додому. Ну, що думали, що все, немає майбутнього, немає. Ну і все. А коли в 2014 році це почалося, коли наші військовослужбовці також ми думали, ну що все, зараз Путін піде, російські війська з Криму і що. Ну, така загроза є і зараз. Ну і зараз ви знаєте прекрасно. Знаєте, ці всі випадки. А Бог думає інакше. Цікаво думати. Цікаво знати, що думає Бог якраз. Да, але, на жаль, я бачу, що він думає інакше, і він на боці України, тому що на боці України правда.